Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Такими радісними словами на Великдень розпочалася божественна літургія у Семрській виховній колонії для неповнолітніх. Разом з підопічними на богослужінні були присутні начальник виховної колонії Андрій Бринза, заступник начальника соціально-виховної та психологічної роботи Дмитро Несторівський. З Божим словом до персоналу та вихованців Сембрської виховної колонії звернувся отець Любомир Григель. Сьогодні хотів би разом з вами тут у цій колонії розділити це велике торжество і велике свято Воскресіння Господа, Бога нашого Ісуса Христа. І напевно, знаєте, слова Івана Золотоустого дійсно є, так як цей чоловік, маючи такі прекрасні, гарні золоті уста, вмів промовляти дуже добре. Коли він каже, незалежно хто на котру годину прибув на якесь певне богослужіння у цій пасхальній ранні, кожен із них має можливість на надзвичайно велику радість. На радість, щоб радіти Христові Воскреслому. Тому що з Його Воскресінням, напевно, кожна людина десь у своєму серці, у своїй душі почуває себе радісною, щасливою, відчуває себе доброю. Тому що десь то велике свято Воскресіння Христового, воно навіть хоч би не хотячи, але десь так, знаєте, передається. Дуже таким для кожного із нас передається такою добротою, такою радістю, такою чистотою, таким великим світлом Господнім. Тому з великим торжеством сприймаємо і радіємо в тому, що Господь Бог нас радий прийняти у кожну хвилину. Каже Іван Золотоустий, хто постив або хто й не постив, нехай теж розділяє ту надзвичайно велику радість із Воскреслим Христом. Тому ми йому завдячуємо за це славне його Воскресіння, що він зрушив цей камінь. Цей камінь, який давно-давним стояв на гробі людському. І, напевно, для кожного із нас були закриті ворота до Царства Божого, до життя вічного. Напевно, нікого в житті не могло нічого більше краще тішити. Бо рано чи пізно, якщо людина тільки мала у тому житті земному, живучи, в тому матеріальному світі, вона дивилася і бачила, що все ж таки все закінчується тільки смертю. Але Ісус Христос, Господь і Бог, Син Божий, прийшов для того, щоб відвалити цей важкий камінь від гробу і показати людині, що все ж таки це життя не є вже таким марним, не є вже таким буденним, не є вже таким, знаєте, яким злочасним чи ще якийсь, що все ж таки життя вартує прожити. Життя вартує прожити і то з Господом, і з Христом. По-християнськи, так як каже, жити нам Господь Бог. Він нам відкрив дорогу, шлях життя, і одночасно показав, що смерть – це не є, знаєте, такою крапкою у нашому житті, а воскресіння. Смерть – це є тільки якоюсь невід'ємною частиною людського життя, яку ми маємо просто прийняти, як із простих, звичайних речей у своєму житті, які ми так щедро і радо приймаємо від Господа Бога. Тому ж із радістю маємо прийняти смерть, тому що за ним є життя. За цією смертю відкриваються нам ворота до Царства Божого, до життя вічного. І він там царює. Він є, немов, цар слави. Дякуємо за це Христові Воскресному. Сьогодні теж би хотів вам передати вітання від владики Ярослава Приріза, нашого єпископа Самбірського Дрогобицького, який своєю молитвою у Катедральному соборі при Святої Трійці у місті Дрогобичі славному завжди також він разом із нами перебуває. Нас розуміє, нас підтримує в тому і завжди молиться за кожного із нас, бо має кожного із нас за своїх дітей. Тому владика передавав своє благословення і вітання, також і послання, звичайно. Я постараюся, я в другому часі його хтось може на повну неділю принести для того, щоб вам передати це славне вітання нашого владики Ярослава. Хай всемилостивий Господь Бог буде щедрий до кожного із нас. Нехай ви завжди, кожен із вас, виправляєтеся і в своїх добрих справах завжди робіть певні постанови бути добрими дітьми. Бо тому, що Христос заради вас життя віддав, заради вас воскрес, заради кожного із вас тут присутні, дорогі хлопці, старався, щоб ви були добрими дітьми. Старайтеся не грішити, а чинити тільки добрі вчинки і добрі діла милосердя, любові, щоб кожен із вас десь у глибині свого серця, в глибині душі відчув, що Господь дуже-дуже любить вас. Тому
Вітаю кожного із вас сьогодні, зокрема всіх працівників департаменту. Нехай всемилостивий Господь благословляє вас у цьому торжественному святі. Здоров'я, щастя в добрі. На многі благі літа Христос воскрес! Після посвячення пасок та окроплення усіх присутніх свячаною водою. Після усіх привітань відбувся великодній сніданок. Дякуючи плідній і налагодженій співпраці адміністрації Самбірської виховної колонії з релігійними і громадськими організаціями, вихованці мали змогу згадати затишну домівку та скуштувати Пасху, свячене яйце, сир, м'ясні вироби, що були надані установі у якості гуманітарної допомоги.